ще хотілося б сказати про умовні загрози, які вбачаються Путіну на пару з Лукашенком. Вони думають тут уже про військові бази НАТО в Україні. Сьогодні. Це небезпечно взагалі заява, насправді. Ну, дивіться, Запад 2021 скінчився 16 вересня, але от, є повідомлення, що вони там не особливо відводять війська, свої ніхто не війська. Ні, ніхто не відводив. Так і є. І так що? І є. Так, а Лукашенко вже тут привиділися бази НАТО на території України. Я за те, щоб у нас були бази НАТО на території України, американські бази. Я за. Тому що це дуже ефективний елемент стримування для Москви. Щоб були тут американські військові. Нащо? Але це вже червоні лінії для Кремля. Так вони тут і є. А ми тут при чому? Їхні... Ти розумієш? Ми говоримо про загрози зараз. Ти пам'ятаєш, що сказав Путін про червоні лінії? Він сказав, що ми їх будемо проводити, де захочемо. Да. Він же їх не окреслив. Не окреслив. Вони можуть виникнути де завгодно. Нічого, що наші червоні лінії перетнули в 2014 році вже давно 150 разів поспіль. У нас немає червоних ліній? Мені срать хотілося на Путіна. На його червоні лінії. Якщо ти стиш і йде на тебе гопнік, ну він тебе поб'є і вб'є. Треба битися або дуже сильно швидко тікати. Там тільки два виходи є. Україна ніби не тікає. Підписки в неї нікуди. За спиною немає у вигляді НАТО. Значить, треба битися. І плювати на червоні лінії Путіна. А іншого виходу немає. Тому що він розуміє тільки силу. Московити розуміють грубу людську силу. От коли йому по чайнику настукають, тоді він її розуміє. Все решта вони не розуміють. Все решта для них слабкість. Давайте сядемо поговоримо. Хай лох. Одразу думає собі московит. Да? Давай. Може в карти ще пограємо? Я піду трахну твою дружину, а потім тебе просто прив'яжу до батареї. Давай пограємо. Рольові ігри московитів. Розумієш, так, що тут я Путін розумію. З своїми червоними лініями хай пасе гусей. Або будує нові міста в Сибіру. Половина росіян згодні туди переїхати. Я тобі кажу, це статистика. Це офіційне опитування було. Це російські медіа повідомляють сьогодні. Та хай... Ну, в Ємені не можна матюкатися.